У Ярмілов-центрі відкриття 11-ї тринале. Тут представлені близько тисячі робіт дизайнерів з 53 країн світу. Окрім друкованих плакатів, тут можна побачити й живі картинки. Міжнародний фестиваль екологічного плакату «Четвертий блок» бере свій початок у 1991-му і проходить у Харкові щотри роки. Отримав назву на честь четвертого реактора, що вибухнув на Чорнобильській АЕС у 86-му. Один із засновників, харківський дизайнер Олег Викленко, був ліквідатором аварії. Щоразу в межах фестивалю митці зі всього світу представляють плакати на тему екології та захисту навколишнього середовища. Цьогоріч виставка присвячена змінам, яких зазнало людство за останній час. Пандемія, і вона все змінила враз. Ми якось довго йшли до цифрового там бачення цього світу, а тут відразу раз, і всі пішли в інтернет, всі спілкуються через Zoom. І з одного боку це дійсно важко, а з іншого боку це дуже класно. Ми старались в цьому фестивалі не говорити про те, що от все плохо. Да, мы наоборот хотели найти какой-то баланс между виртуальной реальностью и реальной жизнью. Цьогоріч дизайнери представили плакати в 5 номінаціях: екологічна свідомість, ізоляція, анімаційний плакат, худпром 100, Чорнобиль, Фукусіма 3510. Это год 35 лет с годовщины Чорнобильской катастрофы и 10 лет Фукусимы. Это самая главная номинация. У межах фестивального конкурсу серед переможців двоє українців. Один із них – студент Харківської академії дизайну та мистецтв Давид Неніашвілі. Став першим у номінації «Ізоляція». В цілому, якщо так говорити, в общем, це про емоції, які були во время ізоляції, про давлення. Основною локацією фестивалю став Ярмілов-центр. Частина робіт представлена на подвір'ї Каразінського університету. У межах фестивалю в Чорнобильській історичній майстерні відкриється оновлена виставка, присвячена річниці катастрофи. А в Академії дизайну та мистецтв представлять одразу три експозиції до сторіччя навчального закладу. Це емоційно дуже насичена виставка. Багато робіт, як вже сказано, присвячено саме темі коронавірусу, пандемії, екологічної безпеки, звичайно, там безпеки людини. Через епідеміологічну ситуацію центр закритий для відвідувачів. Тож відкриття фестивалю відбулося у прямому етері, що також вважають куратори, стало символічним доповненням експозиції. Над створенням онлайн-екскурсії працювала команда з понад 10 людей. У нас є кілька операторів в прямому ефірі. Сьогодні це було 4 камери, которые по очереди я включала, давала какие-то задания, какие-то задачи операторам, они их делали. Сейчас, да, конечно, когда люди дома, это единственный способ прикоснуться к искусству, не выходя из дома. Да. Фестиваль триватиме до 16 травня. Подивитися онлайн-екскурсію можна буде в соцмережах центру. Організатори не виключають, що епідеміологічна ситуація дозволить приймати відвідувачів. Проте зараз містяни можуть відвідати тільки вуличні локації. Василиса Степаненко та Микола Кузін, медіагрупа «Об'єктив».